У сумчан з'явилася унікальна можливість отримати телефон чи планшет фірми Apple абсолютно безкоштовно. Виконавча служба Головного управління юстиції у Сумській області оголосила прийом заявок на безкоштовне одержання конфіскованих товарів. Для цього треба зареєструватися ось на цьому сайті. У переліку можливих подарунків не лише техніка, а й запальнички, візитівки, одяг та багато іншого. Заявки приймаються до 29 травня.